Нелюдські тортури ДНРівців зобразив у своїх малюнках тамтешній художник Сергій Захаров. Його називають «Донецьким Бенксі». Захаров провів у полоні терористів 6 тижнів. Ті його били палицями і поламали ребра. Навіть погрожували вбити і відрізати вуха. Нагадаю, терористи з ДНР викрали Сергія Захарова з його будинку на початку серпня, після того, як він з друзями з колективу «Мурзілка» створив на вулицях Донецька низку інсталяцій та сатиричні графіті про ДНРівців. На одному з малюнків художник зобразив лідера російських диверсантів Ігоря Стрєлкова з приставленим до скроні пістолетом.